мы на крыше. Тут вообще мы все тонем. Тут все утонуло. У нас в доме вода просто. Мы сюда на крышу еле забрались, но тут все смыло. Абсолютно все. Челябинська область довго чекала карми через напад Росії на Україну, і вона її дочекалася. У місті Карабаш Челябинської області неочікувано прорвало дамбу Кіалімського водосховища. Забило нас повністю. Просто кошмар. Все, забор снесло, пристрой, все снесло. І коли окна так затаплюють водою, і ти не знаєш, що дом утоне, і ти в місті з ним утонеш. Під воду йдуть десятки населених пунктів та навіть великі міста. Наприклад, у Копійську вже оголосили зібрати документи та цінні речі і готуватися до евакуації. У мережі з'явилося відео, як гребля Кіалімського водосховища виглядала ще вчора в день. Вода вже тоді лилася через шлюзи, але місцева влада та МНС не вжили ніяких заходів. Сегодня 26 июля 2024 года, время 5 часов 42 минуты. У нас вот в доме по шахтера 108.2. Вот такая ситуация происходит в доме. Все затоплено, все диваны, холодильник, все затоплено. Это вот кухня, все затоплено. Абсолютно все. Вот так вот. Это сенки. Вода еще больше стоит. Капец. В ограде тоже абсолютно все затоплено. Все вообще. Все. Вот как хожу. Місцеві жителі кажуть, що попереджали і не раз місцеву владу про можливий прорив, але їх ніхто не послухав. І увечері дамбу все ж таки прорвало. Як пишуть у мережі, після прориву між насосною станцією та шлюзами водосховища вода почала поширюватися ще швидше. Росіянам доводиться вилазити на дахи своїх будинків, аби врятуватися від потопу. Ну, в цей раз взагалі прям... Море, море. Можно уже рыбу запускать. Вон там машина совсем утонула. Полностью все проезды затоплены. Гараж. Вентиляционная решетка в воде. Короче, трэш. Затоплено все. Потоп, до речі, також міг зачепити ще й військовий полігон, який Збройні сили РФ розташували у глибокому тилу біля Казахстану. Глава Карабаського міського округу Станіслав Афанасенков пояснив, що причина прориву – надто велика кількість опадів, які, ой, зненацька випали в регіоні. 13.27, 26 июля. У нас топить дом. Починається паводок ріка Башик. Очень сильно залило. У нас все грядки в воде. Вся картошка соседа в воде. У нас очень сильно наклонился забор. Мы утопаем в воде. Очень сильно река Башик разлилась. У нас уносит пчел. Мы утопаем. Помогите, пожалуйста. Еще немного, и вода пойдет в квартиру. Вот эта черная жижа прибывает с каждым разом. Свердловский проспект. Плывем в районе лакокрасочного завода. Тим часом потік пройшов вже через село Кіолім і зруйнував понад 20 будинків. Близько 160 росіян вже евакуювали, розповіли співробітники місцевого відділення МНС. 20-х довелося знімати вже саме з дахів.
Місцеві мешканці вже нікуди не можуть проїхати та не знають, як їм тепер бути. Майно росіян стрімко тоне, а весь врожай вже точно пропаде, як і надія на те, аби прогодуватися вже цієї зими. Огурці всі в клочі зірвали. Тут вона вся гріде. Ще нічого не залишилося від огурців. Ой, господи, помилуй, вон оно что творится. Только-только начали огурцы. Вот это морковка. Жопки от нее нынче без всего. Клубнику жалко, да без ума. Вообще, вон что творится. Труды жалко. Труды жалко свои. Какая красота у нас. Опа-на! Видали? Моя картошка плавает. Ну, я не поплавала в этом году, хоть картошка поплавает. Ну, помидоры мои вдоль теплицы. Там у соседей. Мои цветочки. Спускаемся, смотрим, что в теплице. Оба-на! О как! Ну, морковка хоть напьется. Заходим в тепличку. Ой! Та-дам! Все в уровень. Оба-на! Нормально, да? И поливать целых 5 лет не надо. Закрываем. Бездействие председателя приводит к тому, что у нас затопило все участки. Урожая не будет. Вот что происходит. Просили восстановить трубу для отвода воды дождевой. Реакции ноль. А соседа вообще затопило. Просто. Нам, правда, тоже досталось. Музыкальная школа просто. До свидос. Воды очень много. Такого я еще не видела за свои 100 лет. 3 часа дня, а у нас в комнате потоп. У меня... Это уже капец. Там вода, тут вода, вот тут вода. Вот тут ходим в сланцах все. Это вообще капец. Там вся комната затоплена. Уже значит, мы купаемся. Эти ваши дождики меня уже достали. Это просто жесть какая-то. У нас стихия. Вот полевая речная, вот агиль. Вообще просто болото. Так на Восточной топит дома. С самого утра звонили в МЧС, никакого движения. В администрации говорят, рассмотрение заявления 30 дней. Куда обращаться, не знаем. За 30 дней тут может дом весь обрушиться по самую крышу. Весь дом затоплен. Тапочки плавают у нас вот. С постельным. Улица Кохрякова.
У меня вся картошка в воде. Я тебе говорю. Попадали. Посмотри, что. Очередной утопленник. Сейчас думают, что с ним делать. Видимо, парни сейчас ему помогут и вытащат его. Это вот такой ужас из дома энергетиков 7. Во дворе ситуация еще хуже. У нас воды просто кошмар. Мы не можем выйти из подъездов. В соседних домах 11-й уже пробивает током. Друзі, на цьому все. Обов'язково напишіть ваш коментар, все, що про це думаєте, і чекайте на наступний випуск.